Це термос, яким ми готуємо фільтр кави. Кожен термос вміщає до 2,5 літрів гарячої кави. Mm-hmm. І, в принципі, він тримає температуру до... Ми заміряли продовж 12 годин. Він з там, 95 градусів втрачає температуру до 70. Ми починали, в нас було їх 2, зараз їх у нас 8. І в замовленні ще є. І кожен раз... Одна постраждала під час одного з обстрілів, коли в колаборантів прилетіло. Ну, як то кажуть, в мене претензій до наших нема. Або там якийсь великий дисплей, або ще щось. Минулий понеділок, коли цей цілий день не було світла, нам довелося списати абсолютно всі кондитерські вироби, які були кремові. Да, зараз ми переходимо здебільшого на кондитерські вироби, які можуть зберігатися без холодильника, знов таки. У мене кав'ярня називається кав'ярні. Люблю каву. Ну, вони російською називаються «люблю кофі», але це перше, що буду міняти, як повернусь в Херсон, це будуть «люблю каву».